Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні з вами я, Оксана Вовк. Тема нашого уроку – відокремлені означення. Згадаємо, що таке означення. Означення відповідають на питання «який?», «чий?». Пригадайте, вони можуть бути узгоджені та неузгоджені, можуть бути виражені будь-якою частиною мови. Що ж таке узгоджене означення? Означення узгоджуються у роді, числі і відмінку. Наприклад, сонячний промінь. Головне слово «промінь» чоловічого роду, отже, слово «сонячний» – залежне прикметник, залежне слово теж в чоловічому роді. Поміняйте відмінок. Родовий – кого, чого? Сонячного променя. Міняється і перше, і друге слово, набуває форми родового відмінка. Що ж таке неузгоджене означення? Неузгоджені означення можуть бути виражені іменником, займенником, прислівником і навіть інфінітивом. Наприклад, промінь сонця. Міняємо відмінок. Проміння сонця. Міняється тільки головне слово. Залежне залишається в називному відмінку. Щоб перевірити, що це не додаток, а означення, перебудуйте іменник сонця на прикметник. Це і є сонячний промінь. Таким чином побачили, що неузгоджене означення може бути виражене іменником, так само займенником, прислівником, інфінітивом. Коли ж означення відокремлюються? В першу чергу розглянемо відокремлення узгоджених означень. Ви вже знаєте, що таке дієприкметниковий зворот. Найчастіше відокремлюються означення, виражені дієприкметниковим зворотом. Перша умова. Якщо дієприкметниковий зворот стоїть після означувального слова іменника, він завжди відокремлюється комою. Наприклад, холонув оранжевий вечір над луками. Якими луками? Залитими квітневою повінню. Означувальне слово «луки» і відразу після нього відокремлюємо дієприкметниковий зворот. Землю, стомлену сном, тихо озирає місяць. Землю, яку? Стомлену сном. Дієприкметниковий зворот стоїть після означувального слова, його треба обов'язково відокремити комою. Зверніть увагу, не відокремлюються дієприкметникові звороти, якщо вони стоять перед означувальним словом іменником безпосередньо. Над залитими квітневою повінню луками холонув оранжевий вечір. Ми поміняли позицію. Поставили дієприкметниковий зворот безпосередньо перед означувальним словом. І комою ми його в даному разі не відокремлюємо. Зробимо таку ж перебудову з другим реченням. Місяць тихо озирає стомлену сном землю. Дієприкметниковий зворот не відокремлюємо комою, тому що він стоїть перед означувальним словом безпосередньо. Відокремлене означення може бути виражене прикметниками, дієприкметниковими зворотами, і вони відокремлюються в такому разі в будь-якій позиції, якщо розташовані далеко від означувального слова, відмежовані від нього. Наприклад, скуті кригою страшною сплять озера і гаї. Озера і гаї – віддалені означувальні слова від зворота скруті кригою страшною присудком сплять. Значить, треба поставити кому. Другий приклад. І ми пішли. Палкі, весело зорі. Означувальне слово «ми» і два означення віддалені від означувального слова присудком пішли, отже, треба його відокремити комою. Зауважте, якщо дієприкметниковий зворот, а також одиничний дієприкметник, що стоїть перед означувальним словом іменником, має обставино-причинове значення, в даному разі він відокремлюється комою. Наприклад, стомлена з дороги дівчина заснула. Як же перевірити обставино-причинове значення? Давайте подумаємо. Дівчина заснула з якої причини? Чому? Тому що стомилася з дороги. Ще один приклад. Налякані громом, курчата збилися докупи.
Курчата збилися докупи. Чому? З якої причини? Тому що налякалися грому. Ну і ще один приклад. Знесилений кінь зупинився. Так само, кінь зупинився. Чому? З якої причини? Тому що був знесилений. Потренуймося. Поясніть розділові знаки в реченнях. Майже одне й те ж саме речення, але кожне речення має інше смислове навантаження. Наприклад, змиті дощем хліба яскраво зеленіли. Хліба зеленіли? Які хліба зеленіли? Змиті дощем. В даному разі дієприкметниковий зворот має тільки означувальне значення. А тепер перебудуємо трошки речення. Змиті дощем хліба відразу зазеленіли. Дієприкметниковий зворот стоїть перед означувальним словом. Він начебто не повинний відокремлюватися комою. Але дайте відповідь на питання. Чому відразу зазеленіли хліба? Тому що їх змив дощ. Отже, в другому реченні дієприкметниковий зворот має причинове значення. Тому його треба відокремити комою. Третій приклад. Хліба, змиті дощем, яскраво зеленіли. Дієприкметниковий зворот стоїть після означувального слова, отже, його треба відокремити комою. Змиті дощем, яскраво зеленіли хліба. Ще одна позиція. Означувальне слово стоїть після дієприкметникового зворота, але воно віддалене присудком зеленіли і обставиною яскраво. І останній приклад. Яскраво зеленіли хліба, змиті дощем. Після означувального слова в кінці речення дієприкметниковий зворот відокремили комою. Розглянемо наступні умови відокремлення означень. Відокремлені означення, виражені прикметником, дієприкметником, дієприкметниковим зворотом, відокремлюються в будь-якій позиції, незалежно від означувального слова, якщо це слово – особовий займенник. Згадуйте особові займенники. Я, ти, ми, ви, він, вона, вони. Отже, якщо означувальне слово – особовий займенник, зверніть увагу, зворот відокремлюється в будь-якій позиції. Наприклад, зачарований прекрасним вечором я довго блукав понад берегом річки. Дієприкметниковий зворот «зачарований прекрасним вечором» стосується означувального слова «я» особового займенника, значить відокремлює його комою. В іншій позиції – я, зачарований прекрасним вечором, довго блукав берегом річки. Перебудували речення і розділові знаки все одно розставили, тому що в будь-якій позиції дієприкметниковий зворот в даному разі відокремлюється комою. Так само з одиничними прикметниками. Вони блискучі й ясні, усіяли небо. Два одиничних прикметники стоять після особового займенника «вони» відокремлюються комою. І навіть якщо перед означувальним словом стоять два прикметники, а це слово «особовий займенник» все одно відокремлює комою. Наприклад, блискучі й ясні «вони усіяли небо». Отже, якщо перед означувальним словом означення немає, то відокремлювати означення можна за бажанням автора. Але зверніть увагу, такі означення частіше відокремлюють, ніж не відокремлюють. Потренуймося і обґрунтуємо розділові знаки в реченнях. Земля, скована морозом, покрилась білим снігом. Дієприкметниковий зворот «скована морозом» стоїть після означувального слова «земля», в такій позиції дієприкметниковий зворот завжди відокремлюється комою. Друге речення. Замазане зелено-бурими хмарами небо припало до землі. Розділові знаки в цьому реченні не ставимо, тому що дієприкметниковий зворот замазане зелено-бурими хмарами до означувального слова «небо»
стоїть впритул перед ним, тому не відокремлюється комою. Небо яке замазане зелено-бурими хмарами. І цей зворот не має обставинного значення. Третє речення. Ясне сонце обдає червоною загравою високе небо, чисте, блакитне. В цьому реченні обов'язково треба відокремити два означення – чисте, блакитне, тому що вони розташовані після означувального слова «небо», а перед цим словом є ще одне означення «високе». В даній позиції розділовий знак вживати обов'язково. На небі схоплюються перші зорі – блискучі та ясні. В даному разі теж ставимо обов'язково розділовий знак, тому що два означення розташовані після означувального слова «зорі», а перед словом «зорі» є ще одне означення «перші». Немовбито розсипані із коша, вони вислали все небо. Вони – означувальне слово. Перед означувальним словом стоїть немовбито розсипані із коша, вони вислали все небо. Означувальне слово «вони». Вони які? Немовбито розсипані із коша. Дієприкметниковий зворот стоїть перед означувальним словом, не має причинового відтінка, але його треба обов'язково відокремити, тому що він стосується особового займенника. Розглянемо умови відокремлення неузгоджених означень. Якщо неузгоджене означення, виражене іменником в непрямому відмінку з прийменником чи без нього, і для підсилення змістової ролі в реченні вжито, його обов'язково відокремлюють комою. Як перед означувальним словом, так і після. Наприклад, невеличкий – скулачок, жив в болоті куличок. Куличок який? Невеличкий. А далі, для підкреслення емоційного забарвлення змістової ролі, ми додали ще одне означення, який саме невеличкий скулачок. Обов'язково відокремили це неузгоджене означення з обох боків комою. Пахне свіжо і смачно хліб тільки-но з печі. Тільки-но з печі відокремлюємо означення, воно стоїть після означувального слова, це неузгоджене означення. Також означення можуть бути виражені інфінітивом. Зверніть увагу, якщо означення, виражене інфінітивом, стоїть в кінці речення і перед ним можна поставити слово «а саме», воно відокремлюється тире. Наприклад, «це вже звичка в мене була така – поговорити». «Це вже звичка в мене була така, яка звичка, а саме поговорити». Якщо перед означенням, вираженим інфінітивом, не можна поставити слова «а саме», таке означення розділовими знаками на письмі не відокремлюється. Наприклад, «стала наближатися година рушати в дорогу». Година яка? Рушати в дорогу. Не можна сказати, а саме яка година, тому і не вживаємо розділових знаків. Зауважте, перед непоширеним означенням, що стоїть в кінці речення, ставимо, як правило, тире. Наприклад, пече печаль, гаряча і нестримна. Якщо означення виражене інфінітивом, його, як правило, в кінці речення відокремлюють також тире. Наприклад, нам випала відповідальна роль – бути біля джерела оновлення життя. Потренуємося, обґрунтуємо розділові знаки в реченнях. Добро, зроблене комусь, обов'язково до тебе повернеться. Добро, яке зроблене комусь. Відокремлене означення, виражене дієприкметниковим зворотом, стоїть після означувального слова, отже відокремлюється комою. Стоять налиті сонцем дні. Дієприкметниковий зворот – налиті сонцем. Дні які налиті сонцем.
Розділових знаків не вживаємо, тому що дієприкметниковий зворот стоїть безпосередньо перед означуваним словом, не має причинового значення і означувальне слово не особовий займенник, а іменник. Нагріта сонцем укрилася травою земля. Земля, яка нагріта сонцем. Дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом, але це слово віддалене від зворота присудком «укрилась» і додатком кимчим травою. Умиті весняним дощем квіти сяють і аж сміються. Квіти які? Умиті весняним дощем. Дієприкметниковий зворот стоїть перед означувальним словом, але його треба відокремити в цьому реченні комою, тому що він має причинове значення. Чому квіти сяють і аж сміються? Тому що їх умив весняний дощ. У високому небі, чистому і прозорому, сонце світить. В даному реченні два означення треба обов'язково відокремити від означуваного слова комою, тому що перед цим словом стоїть ще одне означення. Небо яке? Чисте, прозоре, а перед небом стоїть високе. Отже, обов'язково треба вжити розділовий знак. Щасливий і веселий. Я дивився на високе небо. Я який? Щасливий і веселий. Два означення стоять перед означувальним словом «я», і це слово особовий займенник. А якщо означувальне слово особовий займенник, то значення відокремлюється у будь-якій позиції. Вишня цвіте, крислата, розкішна. Два непоширені означення стоять після означувального слова в кінці речення, як правило, відокремлюємо тире. Така моя робота повсякчасна – відповідати кожному й за все. Яка робота – відповідати кожному й за все? Відокремлене означення, виражене інфінітивом – це поширене означення з залежними словами. В кінці речення такі означення відокремлюються тире. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. До побачення.